Головне завдання прикарпатської міліції – стати ближчою до громадян. Про це на прес-конференції заявив новопризначений начальник УМВС області Василь Фелик. Це перша прес-конференція його після призначення на посаду. Для того, щоб якомога більше розширити співпрацю міліції та громади, заявив керівник управління, вже створено мобільні групи. Вони будуть моніторити думку населення щодо роботи органів. Я міг би зараз вам назвати ті позитивні тенденції, фабули, злочини, цифри, так? І склалося б, напевне, у нас тут враження, що міліція працює дуже добре. Але ми сьогодні опустимося трошки нижче до простих людей. Яким чином сьогодні можна підняти авторитет нашої міліції? Тоді, коли людина скаже, що міліція працює. А коли скаже людина, що міліція працює? Тільки тоді, коли ми відшкодуємо їм завдані збитки. Моральні, матеріальні, так, фізичні. А інколи навіть без відшкодування, але реагування на заяви та повідомлення наших громадян. І якщо думка населення буде негативно про дільничого, то зрозуміло, що кадрові зміни будуть прийняті негайні. Таке ж саме буде стосуватися і керівного складу. Посилити зв'язок із громадою, саме двосторонній зв'язок, вважає Василь Фелик, вдасться завдяки тіснішій співпраці зі ЗМІ. Тому дорога журналістам до його кабінету відкрита. І ви будете отримувати повні коментарі по всіх питаннях, які вас турбують, по всіх злочинах. Єдине, що я б хотів, ще раз наголошую, що ми спільно працювали як по позитивах, так і негативах. Ще одним пріоритетним напрямком роботи буде боротьба з корупцією. Крім того, продовжать працювати над розкриттям резонансних злочинів. Деякі з них ще не розкрито, проте є оперативна інформація, яка заслуговує на увагу. А от спати міліції тепер доведеться менше. Всі злочини, а їх десь біля 80%, скоюються саме в нічний і вечірній періоди часу. Тож може цей період часу міліція спати? Не може. Я рахую, що міліції повинно бути багато. Один із методів профілактики – це сама поява працівника міліції у форменому одязі в громадському місці. Також у правлінні незабаром відбудуться кадрові зміни. Найближчим часом Василь Фелик представить свого першого заступника та команду. Нічне місто. Саме під такою назвою прикарпатські правоохоронці проводять оперативно-профілактичне відпрацювання міста Івано-Франківськ. Збільшується кількість особового складу, залученого для несення охорони громадського порядку, від чого збільшується щільність прикриття нарядів. Вечірньої пори під час патрулювання на території автовокзалу працівники патрульно-постової служби Івано-Франківського міськвідділу міліції помітили невідомого чоловіка, який вдарив іншого та відібрав у нього мобільний телефон. Сидів в кафе, пив бутилку пива, і на той час і рядом за столиком сидів цей чоловік, який дзвонив по телефону. І той чоловік встав і пішов в парк, в сторону парка. Я його наздогнав, вдарив його і забрав телефон. Правоохоронці негайно відреагували та прийняли усі необхідні заходи, щоб затримати правопорушника. Після чого ми почали дану особу переслідувати. По радіозв'язку було передано автопатрулю номер 102 про дану подію. Дану особу було нами затримано спільно з автопатрулем номер 102. Ним виявився 34-річний місцевий житель. На місце події прибула слідчо-оперативна група. У нападника вилучили відібраний мобільний телефон. Зловмисник перебував у стані алкогольного сп'яніння. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Санкції цієї статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 4 до 6 років. Міністерство внутрішніх справ відкрило розшукову базу даних. Сьогодні на офіційному сайті міністерства працює автоматизована база даних – розшукові обліки МВС. Відтепер будь-яка людина, зайшовши на офіційний веб-сайт МВС та натиснувши на банер «Розшук зниклих громадян», що знаходиться на центральній сторінці сайту, може отримати інформацію щодо пошуку зниклих безвісти, осіб, які втратили пам'ять чи переховуються від органів влади, а також про розшук викрадених автомобілів, мобільних телефонів, матеріальних цінностей та зброї. До прикладу, ви захотіли придбати автомобіль, який вже був у використанні. Увівши державний номерний знак та номер кузова, ви можете дізнатись, чи не перебуває автівка у розшуку. Так само з мобільними телефонами, матеріальними цінностями та зброєю. База розшуку оновлюється двічі на день, отож відтепер кожен, хто має інтернет, може безкоштовно та безперешкодно користуватися інформацією правоохоронців.
Нещасний випадок, який шокував соціальних працівників та правоохоронців, нетверезі батьки придушили у вісні одномісячне немовля. Тіло дитини, котре лежало між батьками, побачили працівники соцслужб, які саме прийшли перевірити сім'ю. Коли ми відвернули, взяли за руку, відвернули співжителя, отут з правою стороною свого тіла і правою рукою, права рука була на тільці дитинки. Немовля було вже мертвим. Що сталося з дитиною, батьки пояснити не змогли. Обоє були з похмілля. Мати розказує про те, що напередодні вони виготовили і продали три віники, за що виручили 36 гривень, придбали літрову бутилку вина, які надвоє розпили. І мама разом з сином, разом з дитиною лягла на ліжко спати. Вона не пам'ятає, коли прийшов її співжитель і ліг біля них. Сім'я перебувала під соціальним супроводом, оскільки жінка та її співмешканець з кримінальним минулим. Утім, назвати їх неблагополучними фахівці не можуть. Обоє працювали і принаймні від народження немовляти не пили, кажуть у службі у справах дітей. Лише напередодні зірвалися. Фактів вживання спиртних напоїв абсолютно не було замічено. І ніхто про це не повідомляв. Алкоголем? Ну, то так було. Обоє воді як принесати. Але тепер, як плекала дитину, то боже, то була чистота в хаті. У грудях молока не стало, вона хотіла давати ту малютку, що Романівна дала, та й то грівше. Началося. Батькові немовляти світить кримінальна відповідальність за вбивство з необережності до 5 років позбавлення волі. Матір можуть позбавити батьківських прав на старшого сина, який вже тривалий час проживає у бабусі. Верховна Рада посилила адмінвідповідальність за керування транспортним засобом в нетверезому стані, тобто суттєво збільшила штрафи. В ДАІ кажуть, це єдиний засіб, який причить водіїв сідати за кермо тверезими. За статистикою, від початку року понад 4 тисячі водіїв керували авто в нетверезому стані. Сталося 23 ДТП, в яких 4 людини загинуло і 27 одержали травми. На жаль, ментальність наших водіїв поки що залишається такою, як і раніше. Вони не порушують правила дорожнього руху не тому, що це призводить до якихось наслідків, а тому, що є якась міра покарання. От навіть коли ми проводили урок відкритий в дітей, на запитання, чому цього не можна зробити, не тому, що це заборонено правилами дорожнього руху, а відповідь дітей вже заклали батьки, тобто вже дітям закладається, тому що за це буде покарання у вигляді штрафу. В ДАІ кажуть, батіг переважає пряник, а з внесенням змін він битиме по кишені досить сильно. Відтепер за водіння не в тверезому стані водіїв штрафуватимуть від 6 до 8 тисяч гривень, а за невиконання рішення суду про позбавлення водійських прав штраф становитиме аж до 17 тисяч гривень або ж позбавлення волі на строк до 6 місяців. Тобто сідати за кермо людям, у яких вилучено права, фінансово невигідно, і приховати такий факт майже неможливо. Вся інформація є в електронній базі даних. Кожне порушення, воно є, фіксується. І видно, чи за це порушення накладено штраф було, чи був позбавлений права керування. Якщо був позбавлений, термін позбавлення закінчився, після того складає іспит і отримує, повертається назад посвідчення водія. Можливо, трохи буде бити людей по карману. Знаєте, зарплати зараз невисокі, а все-таки той, хто їде за рулем, буде вже берегти. 50% людей, ті, що їздили нетверезі за кермом, опам'ятаються і не будуть їздити за кермом в нетверезому стані. Буде бити по кишені і будуть думати, бо то важко заробляти зараз ці гроші. Залишилося дочекатися, коли зміни вступлять в силу. До речі, 90% протоколів, складених на нетверезих водіїв, направлено до суду для позбавлення їх водійських прав. У Прикарпатській міліції провели конкурс на кращу чергову частину міськрайвідділу. За результатами конкурсу, чергова частина Тлумацького райвідділу визнана кращою та нагороджена дипломом УМВС. Штат чергової частини райвідділу нараховує 9 працівників, з яких 5 офіцерів та 4 сержанти. Начальник райвідділу Іван Кавінський зізнається, на перше місце і не сподівались, а думали про те, як найкраще виконати роботу. Як вийде слідча оперативна група? Дуже-дуже буде, як відреагує, будемо так говорити, на це повідомлення, саме оперативний черговий райвідділ. Якщо він відреагує миттєво, значить цей буде злочин розкритий. І багато знімає потім подальшому роботу іншого працівника карного розшуку, слідчого підрозділу і всім єдиничним інспекторам міліції.
З початку року працівниками чергової частини зареєстровано майже 2000 повідомлень і заяв громадян, кожна четверта з яких занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тож роботи черговим змінам вистачає. Окрім того, вони відповідають за режимні приміщення та збереження зброї. Ми проводили перевірки чергових частин, ведення службової документації, реагування на заяви та повідомлення чергової частини, виїзд слідчо-оперативних груп. Перевіряли кімнати для затриманих, приміщення чергової частини. Працівники чергової частини складали заліки з професійної підготовки, проводили тестування працівників. Також визначили і кращих за професією серед працівників чергових частин. Ними стало оперативний черговий Яремчанського міськвідділу Роман Єворський та помічник оперативного чергового Косівського райвідділу Андрій Кіндрацький, які, окрім грамот, отримали ще й грошову винагороду.